Прошу. Ну, те, я не можу дочасно вдати слово. Натягування сови на глобус відбувається від різних влад. То влади тієї, то іншої. Ім'я одного – реваншу. Вони всі розуміють, що в нових виборах в них є більше шансів. Вони дуже хочуть вам всім сказати, що все валиться. Хоча ті речі, які вони обіцяли 100 разів і не робили. Чи недоторканність, чи нові дороги, чи ринок землі. Нарешті втілюються і реалізовуються. Нам треба розуміти, що цей реванш принесе нам те все, що нас сюди привело. Бо я нагадую, коли ми незалежні були, ми з Польщею на одному рівні знаходили з ВВП. Польща зараз в космосі, ми зовсім ні. Чому? Тому що 30 років ці влади із тих кольорів творили чудеса. Але не те, що українці вимагали. Нарешті обрали нас. І ми зробимо цю роботу. А ви знаєте, яка корупція в «Нафтогазі» і в «Укрзалізниці»? Ну, вже після пані всіх... Пані Лащенко, я раду прокоментую про «Укрзалізницю», якщо можна. Один маленький. Прошу. Мені, зараз, Сергій. От все 30 років до вас було плохо. Но да. Ваш папа работал во власти, если конечно, не ошибаюсь, у Порошенко. Он тоже плохо работал, скажите мне. Дивіться, вы его тоже на свалку истории. Он тоже реванш хочет. Дивіться, пан Добкін, бачите, вас зачіпають за брата, ви мене за батька. Дуже мудро, дуже красиво. Що до мого батька? Мій батько зробив свою фундаментальну роботу, давши Україні можливість отримати релігійну свободу. І тепер він продовжує ваша творити свою історію, вилила тому що ви, церкви, тому церкви, що ви просували все те, що створило Крим і війну. Я хочу ви людина, сказати, яка висила тої влади, яка створила історії. Це все. Ви свалку історії мені кричите з рейндж-роверами своїми, тому що я по вулицях ходжу, ці капці, які ви відмічаєте, капці, вони потоплені. Я не знаю, вони потоплені, я, що я ходжу скажите по вулицях, ви ходите в рейндж-роверах своїх. Скажіть мені, як по-українськи будуть далеко туфлі? Хто мені може сказати, як на класичному українському будуть мешти туфлі? Мешти, це буде по-польськи. Мешти. Не по-польськи, польську вивчить, пане Добкін. Так, прошу, Сергій Власенко. Свалка історії заговорила, я радий. Сергій Власенко. Філіжанки, мешти. Знаєш, щоб не лапті. Сергію, прошу. Лапті – це хуже. Амінь. І те, що хуже.